Доброго дня, хлопці та дівчата! Ви увімкнули чудесний канал і, сподіваємось, будемо зараз з вами дізнаватися цікаві-прецікаві факти про все на світі. Минулого разу, до речі, ми з вами говорили про гарбуз. Я сподіваюся, ви чули, тому що ми з тобою 100% чули і казали про нього. Так. І знаєш, що хочу тепер сьогодні вам розповісти, і тобі, і нашим глядачам, про те, що важливе місце посіву і насіння гарбуза, звичайного їстівного, якщо казати дуже складною науковою мовою. Вкрите твердою лушпайкою, висушене на повітрі, воно добре зберігається в сухому місці до сівби наступного року, слугує ліками в народній медицині. Насіння також використовується для отримання гарбузової олії. Хто б міг подумати, начебто такий продукт як продукт, гарбуз як гарбуз, а от начебто не дуже такий зовні, не дуже привабливий, можна сказати, да, навіть тому, що кавуни краще виглядають, як на мене. Ну, проте, бачимо, що їх можна використовувати навіть в лікувальних цілях, тому не варто недооцінювати цей продукт. До речі, якщо казати більш серйозну тему, таку підіймати, як взагалі вирощувати гарбузи, то висівати насіння у ґрунт слід після його зігрівання на сонці та досягнення температури плюс 12, плюс 14 градусів. Ну, це вам на майбутнє. Можливо, ви колись вирішите займатися цією такою складною справою. До речі, ти хоч щось вирощувала? Може, квіточка в тебе є? Квіточка в тебе є. О, бачиш, тому навіть для насіння можна так само послухати, що робити для того, аби виросло гарне якесь там деревце. Ну, насправді, насіння замочують у теплій воді та витримують декілька годин перед садінням. На відміну від насіння редису, насіння гарбуза не тоне. У ямку з насінням також закладають деякі добрива. І насправді, отаким от дивним чином потім відбувається магія, воно все зростає, зростає, зростає. Спочатку зеленесеньке, потім жовта красива квіточка, як ми казали, да? І потім вже отримується сам гарбуз, який дозріває, і потім з нього можна отримати не лише такий непогану їжу насправді, а ще й отримати навіть насіння, яке можна використовувати як ліки або як там олію. Ну от, в принципі, отака невеличка історія від нас про те, якщо ви вирішите займатися серйозними такими справами огородними, насправді, і буде вам весело саджати і дивитися, як воно все зростає. Ну а поки що пропонуємо вам переглянути наш наступний сюжет, який присвячений саме гарбузові. Привіт, малята! Як і обіцяла, сьогодні продовжую розповідь про гарбуз – велику та незвичайну ягоду. Батьківщина цієї рослини – Мексика. Саме звідти мореплавці кількасот років тому привезли його насіння до багатьох країн. До речі, в Африці зростає інший різновид гарбузів. Їх там не тільки споживають у їжу, а й використовують, щоб виготовляти глечики для води посуд. А ще наповнене водою відро з гарбуза африканські жінки носять на голові. Також в Африці можна побачити музичні інструменти з цієї рослини. Близькі родичі гарбузів – це кабачки, патисони. Вони примандрували до нас з Індії, залюбки зростають на всіх городах. Саме такими цікавинками я хотіла поділитися з вами сьогодні. Моя місія виконана, тож із нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. От так то новина. Виявляється, гарбузи зростають не лише в Україні, а навіть ще й активно використовуються не так, як в Україні. І, ну, взагалом прикольно, що є рослина, яка росте майже будь-де, при цьому має такі от властивості, про які ми навіть не здогадувалися. Уяви собі, гарбузовий музичний інструмент. Як тобі? Хотів б навчитися грати, до речі, на такому. Виявляється, так, що вони є. І я б також, знаєте, хотів спробувати свої сили, можливо, б навіть вийшло щось зіграти, тому що гарбузовий музичний інструмент – це дійсно щось оригінальне. Ну, будемо полишати тему гарбузів і переходити до нашої наступної. Сьогодні у нас будуть котики, до речі, і котики породи кельтська кішка, насправді. Що ти про неї знаєш? Вона дуже ласкава, розумна та тиха. Та тиха, да. Це такий, знаєте, тихесенький котик. До речі, стандартним породи кішка може мати практично будь-яке забарвлення. Винятки становлять забарвлення лівовий, фавн, шоколадний, цинамон і тому подібні такі специфічні кольори. Так само при однорідному забарвленні неприпустимі різні плями у вигляді медальйонів, комірів і чобітків. Тобто, насправді, це вже не є нормою для цієї породи. Можливо, там десь щось було не так у цій породі, тому вона отримала таке забарвлення.
Ну, і що варто також сказати, що ці котики дуже-дуже миролюбиві і спокійні. Вони трохи вальяжно і ставлять себе на один рівень з особою, знаєте, от з людиною. Саме тому поводитися з такими кішками потрібно акуратно і з повагою. До речі, це є такий певний, знаєш, кількість котів, кількість порід, да, які вимагають у тебе, щоб людина ставилася до них з повагою. Тому що якщо не буде ставитися, вони починають потихесенько такі пакості робити. То там десь обоє їй сподобаються, то там твоє взуття дуже їй приглянеться, насправді буде якось воно не дуже добре виглядати. Вони досить легко переносять самотність, так що підійдуть сім'ї або тій людині, яка дуже часто пропадає на роботі. Кельтська кішка буде любити вас всім серцем, але не стане показувати своєї любові повністю, а лише з висоти свого характеру періодично буде до вас підходити і якимось от таким ненав'язчивим чином насправді проявляти своє кохання, свою емоцію. Тобто, знаєш, там прийшла до тебе, на руки залізла, ну то як вони гніють, погладь мене, знаєш, там ото щось. Ти мене гладиш, ага, добре, все, я пішла потім. А чому ти за мною не йдеш? Ти повинен мене гладити. Ну от насправді якось так виявляється, і саме ці кішки так от себе поводять. Тому просто зараз пропонуємо вам переглянути наступний відеосюжет для того, аби дізнатися, як виглядають ці котики. Кельтська кішка або європейська короткошерста – граціозна, ласкава, часом норовлива тварина, що з давніх часів живе поруч з людиною. Європейська короткошерста вважається однією з перших, яка оселилася в будинку людини. За своїм характером, ці чотири лапи дуже тихі, ласкаві і розумні істоти. Вони швидко звикають до нових житлових умов і дуже прив'язуються до свого господаря. У незнайомій обстановці доросла кішка цієї породи спочатку може трохи розгубитися і шукати затишний куточок, щоб бути менш помітною для оточуючих. Цікаво те, що під час нервування у кельтської кішки червоніють ніс, вуха і пальці лап. Вони навіть стають вологими. Досить часто європейці дуже активні, наділені веселим грайливим характером. І тут ніколи не здогадаєшся, чи то кішечка грається, чи то по-справжньому проявляє свій норовливий характер. До речі, в тебе є котик чи ні? Ні. А собачки? Ні. Нікого не маєш. Нікого. А хотіла б такого котика мати? Можливо. Можливо. Можливо, бо я хотів, тому що такий специфічний, своєрідний насправді котик, який може проявляти свої там почуття якісь, але він від цього якось осторонь знаходиться постійно, то час від часу, знаєте, як йому чомусь там нахлинуло його, що він вирішив підійти і проявити свою любов, а до цього ні. Просто він живе разом з вами і без будь-яких запитань дивиться, чи є їжа, чи немає, що ти постійно робиш, він також приходить і дивиться за тобою, ну так, знаєте, пильнує насправді. Будемо сподіватися, що сьогоднішні цікаві факти вам припали для душі, і ви будете знати набагато більше від сьогоднішньої програми. Ну, на жаль, наш час вичерпано, ми вимушені з вами попрощатися. Тому бажаємо вам гарного дня і обов'язково зустрінемось. До зустрічі!